Державна архітектурно-будівельна інспекція України засвідчила відповідність закінченого будівництвом об'єкту реконструкція головного корпусу другої черги ЧАЕС енергоблоки 3-4 з підсиленням і герметизацією будівельних конструкцій другої черги Чорнобильської АЕС, що виконують функції огороджуючого контуру НБК. Про це замовник об'єкта, державне спеціалізоване підприємство Чорнобильська АЕС, отримало відповідний сертифікат з підписом головного інспектора будівельного нагляду Департаменту дозвільних процедур. Проект підсилення та герметизація будівельних конструкцій другої черги ЧАЕС, що виконують функції огородженого контуру НБК, забезпечив створення необхідних будівельних конструкцій, а також реконструкцію усіх існуючих систем захисного контуру та систем контролю об'єкту укриття, в тому числі систем вентиляції, пожежогасіння та низки інших. Наприкінці 2017 року ми закінчили будівництво огороджуючого контуру нового безпечного конфайнменту. Це, безумовно, це дуже значима подія для нашого підприємства. Цей проект ми завершили в повній відповідності з проектною документацією в строки, які були передбачені графіком контракту. Дійсно, це подія дуже знакова для нашого підприємства. На підставі діючого законодавства в будівельній сфері проектні роботи виконав консорціум КСК у складі 3 українських організацій – Київського науково-дослідного і проєктно-конструкторського інституту «Енергопроект», Інституту будівельних конструкцій та Інституту проблем безпеки АЕС. Будівництво велось консорціуму «Укриття» у складі компаній «Київметробуд», «Укренергомонтаж», «Укрбуд» і «Укрбудмонтаж». З огляду на радіаційні умови, у яких відбувалися роботи, зумовлені безпосередньою близькістю до зруйнованого аварією реактора, весь персонал, який був у них задіяний, проходив спеціальну підготовку. Стан здоров'я людей, що виконували роботи в рамках проєкту, постійно контролювався програмою «Біомед». За програмою «Біомед» було обстежено 2500 осіб. З них на роботу прийнято 1300 осіб, які найбільш відповідали фахово. Цей проєкт важливий, перш за все, тому що це одна із складових першого пускового комплексу нового безпечного конфайнменту, який забезпечує примикання і герметизацію нового безпечного конфайнменту. Термін дії цього огороджуючого контуру відповідає терміну експлуатації нового безпечного конфайнменту 100 років. Будівництво виконувалося в дуже складних умовах, як в радіаційному плані, так і в плані забезпечення загальної техніки безпеки при виконанні цих робіт. На протязі всього проєкту не було нещасних випадків. Це, перш за все, говорить про те, що дуже серйозно підготувалися до цієї роботи, як підрядна організація, так і проєктна організація, а також всі служби нашого підприємства. Для зведення стін захисного контуру НБК у межах машинного залу 4-го блоку виконано демонтаж понад 1800 кубічних метрів залізобетонних конструкцій, недіючих трубопроводів і технологічного обладнання, що залишилося після аварії 1986 року. Також демонтовано 600 метрів квадратних покрівельного покриття, укладено 1400 кубічних метрів бетону та 1450 тонн арматури. Загальна площа реконструйованих приміщень – 16 237,8 квадратних метрів. Висота східного огороджувального торця становить 80 метрів, а прогонова довжина – 191 метр. Висота західного торця – 55 метрів, а довжина, відповідно, 67,5 метрів. Ширина обох торців сягає від 40 см до 6 метрів. Основні, найскладніші роботи були це по західному і східному торцям машинного залу, де був вкладений основний обсяг залізобетонних конструкцій і бетону. А також по допоміжній споруді реакторного відділення і блоку В. Це дуже могутні залізобетонні конструкції. По західному торцю ці стіни закріплені при допомозі контрафорсів, на східному торці за допомогою 11 пілонів, які збудовані на 12-й відмітці приміщення 438/1 ТГ-7. Я знаю, що
Цей проект дуже високо, власне, його виконання, дуже високо оцінили наші західні партнери. Я знаю, що була дуже висока оцінка від Новарки, яка виконує в нас проект НБК. Чому? Ну, зараз вже можна з усією відповідальністю сказати, що дуже багато було скептичних поглядів, що ми не зможемо в намічені терміни завершити ці роботи, оскільки ми вже раніше повідомляли, що основною віхою для насувки арки було закінчення робіт по огороджуючому контуру. Це наші основні стіни в західному і східному торцю машинних залів, а також деараторної етажерки і блоку ДСРВ. Ну, тобто фраза, яку ми чули під час підписання акту про те, що без цього проєкту не було проєкту НБК, вона цілковито відповідає дійсності. Проєкт НБК він би був, але в ті терміни, в які ми позаминулого року виконали насувку арки, вони були б зірвані, якби ми не завершили ці роботи. Західні партнери відмовилися від виконання цієї роботи. Українська сторона взялася за це. Ми за українським коштом виконували як проєктування, так і більша частина коштів на виплату винагороди за будівництво також лежала на українській стороні. Далі у нас, перш за все, це гарантійне обслуговування підрядникам і одна із значимих віг, над якою ми зараз дуже плідно працюємо, це підготовка будівельним підрядникам звіту з оцінки безпеки проєкту, і уже замовник ДСП-ЧС буде отримувати дозвіл на експлуатацію огороджуючого контуру в Державній інспекції ядерного регулювання. Що маєте на увазі експлуатація огороджувального контуру? Як технічними засобами, так і постійним моніторингом зі сторони наших технічних служб. Це коригування всіх наших діючих або розробка навіть нових документів, які будуть регламентувати цей моніторинг, а також моніторинг на протязі всього терміну експлуатації. Ми отримаємо дозвіл на експлуатацію огороджуючого контуру, будуть розроблені відповідні документи на нашому підприємстві, де будуть призначені відповідальні за експлуатацію. Оскільки цей об'єкт збудовано на машинному залу, так і блоку В, ДСРВ, і це буде розподілено відповідно до всіх підрозділів нашого підприємства. Задоволення відчуваєте? Безумовно, безумовно. Завжди приємно, коли перш за все, що успішно в намічені терміни, це перш за все дає якусь і наснагу, що це зроблено, безумовно.